І знову кількість нових хворих на ковід за добу у державі перетнула позначку у 41 тисячу, а на Вінниччині захворіли 962 жителі області. Майже на сотню менше людей одужали і, на жаль, не змогли подолати ускладнення 10 наших земляків. Продовжує зростати захворюваність і серед дітей, які потрапляють до лікарні. У державі дитячі ліжка заповнені більш як на 40%, повідомляє МОЗ. Нагадаємо, діти від 12 років можуть щепитися від ковіду вакциною комірниці від Pfizer. Для того, щоб вакцинувати дитину від коронавірусної хвороби, батькам достатньо просто записати її до будь-якого центру щеплення. Діти 12-13 років для щеплення мають мати згоду одного із батьків або опікуна. А для дітей старше 14 років згода батьків уже не потрібна. Достатньо їх власного бажання вакцинуватися. Станом на 11 лютого більше 73 тисячі дітей віком 12 до 17 років отримали одну дозу щеплення проти COVID-19. Та ще понад 62 тисячі мають повний захист.